Помните, мы рассказывали вам про уникального художника, который рисует ртом. Он живет в нашем городе, мы его посещали 2 раза. И в один из разов мы спросили, что бы он хотел, чтобы мама наша связала ему. Вот, посмотрите, мы привезли ему эти подарки. В общем, подробно мы покажем у него дома. Мы еще спекли тортик, такой, который я показывала в прошлом видео, как его печь, мандариновый пирог. Вот, и мы принесли еще и мандариновый пирог. Смотрите, какая красота. Вот мы его так и несем. Привет, Володя. Мы тут с подарками. С подарками? Да. Спасибо вам большое. С тортиком. С пирожком. А мы тоже вам тортик нам купили. Пирожком. Заходите. У нас будет много тортов, это хорошо. Как дела вообще? Хорошо. Хорошо? Ну, отлично. Настроение бодрое. Класс. Привет. Можно? Это подарочки. Ух ты. Померяем. Да, сейчас будем мерить. Значит, смотри, Володя, Ага. все, как ты просил. Вот. Шарфик. Все, шарфик, как ты просил. Смотри, сейчас, как для художника. Ух Ты ты. же такой хотел, Такой да? яркий. Полосатый. Да, полосатый. Да. Необычный. Ни у кого такого нет. Точно, да, да. У кого это же? Это ручная работа. Ручная работа с Спасибо вашей любовью маме. связана, это будет тоже нести Да. хорошую энергетику. Он Да. теплый такой, мягкий, Да. не колючий. Ну, колючий. Ой, варежки, варежки. Варежки. А, теперь тут пальчики. Ага. О. О. О, они мягкие, не колючие. Нет, да, Специально Я же подбирали. сказала, чтобы были мягкие. Вот она очень старалась, нитки подбирала. А, Тепленькие. Тепленькие. Смотри, Ну, еще. дома они, конечно, не пригодятся, а на улице могут. На быть. улице холодно. Да. В общем, Это- носочки. Одни Ларисе. О. Так. Одни мне. Одни тебе. О. Вот такие носочки. Ну, не знаю, может... Вот, это с носочки, а потом следочки. Будет тепло. О, шапочка. Шапочка. И Ольга Алкенична очень хотела, чтобы мы померяли. Она сделала это для того, чтобы мягче Мягкое, было, да. Чтобы не кололось. Я ей 100 раз сказала. Так, Чуть маленьковато, да? мне кажется, она чуть-чуть маленькая. Чуть-чуть маленькая. Придется еще одну вязать. Ольга Алкенична, вот так вот. Да, чтобы сзади, знаешь, как бы уши прикрывала. Да. знаешь. М, Да. Такое, что-то такое. Короче, как Ольга связать. Алкенична, вы смотрите. Еще одна шапочка. нужно. Это останется, но придется еще один заказ Да. сделать. Вот так вот. Да. Потому что шапочка... чуть-чуть- Примерка нужна Да, всегда. да. Шапочка, понятно. Но у нас это еще не все. Еще мы Ларисе тоже. Ларисе такие тапочки вот. О. Носочки. Так, носочки. Спасибо. И вот такое вот горлышко. Вот Большое, горлышко большое для... спасибо мамочке вашей. Да, она очень старалась, чтобы для всех Большое было ей спасибо. тепло. Ну просто... Камера, да. Огромное Вот. спасибо. Вот такой вот пирожок. Представь себе. Приготовила. Да, Ух оно ты. так пахнет вкусно. Вообще вкусно. Тогда я пирог убираю. Да, пока убирай пирог. Мы тут вместе сели поесть. Володя, оказывается, умеет сам полностью управляться с едой. Ты подвигаешь просто, да, на тарелке немножко, потом прямо с тарелки Вкусно, берешь, да, да? курочка? Вот такую курочку Салфетку. приготовили. Да? Вот, видишь, такая штука, я раз подъезжаю, раз чуть-чуть. Класс. Она резиновая, да, эта штучка? Да, она такая. Это ли то ли для кошаков что-то. Не, ну, интересно. Она чуть-чуть жестковатая, Жестковатая, правда. да. Так и раз, почешуй. Да, чтобы не спрашивать. Ну да, За да, да. каждым разом. То есть ты можешь развернуться другой стороной, да, вот видишь, подъехать? мне Лариса повесила тут полотенечко, я подъеду, там Мгм.
губы вытерут, знаешь, Мгм. а потом она ее меняет, на Мгм. стирает, Ну, меняет свежая, да. свежее. Ну, Ну вот так представляю. приходится приспосабливаться, да. Ну, я так понял, у тебя и в санузле специально все приспособлено, да? Да, там кран такой поднимать. Ты видел кран? Кнопку, видишь, кнопка вот. Ага, вот это, да? Это вверх подня- вниз, да? И потом она мне на туалет сажает. То есть подожди, что, и еще раз. Вверх-вниз. Это как подъемный кран. Смотри, Вот, видишь? А, поняла. это подмышки. Вот Под здесь. мышки, она меня потом поднимает и в туалет сажает. Да? А, Или Вот в ванну там посадит. Целое устройство такое. То есть вот так вот раз, Да. и ты поехал, да? Да, и она наверх Раз и двигает. вниз. Вот такие эти, как рельсы такие, вот видишь? А, то есть вот так вот берет подмышки тебя, Да. поднимает, и потом, а потом вот сюда вот оно тоже едет. Да. Это, И туда, видишь, она Ага. двигается как. вот так вот можно сесть, да? Да. Потом, допустим, покупаться, да, тоже Покупаться опять туда вот так задвинуть. вот. Тут стульчик, типа. Ага, тут она двигается, можно вот так вот, да? Да, И, да, допустим, да. Я опустить. Да. Очень удобно. Ой, смотри, чем нас угощают здесь сегодня. Это Пандора. Это самое вкусное, что я пробовала вообще в Германии. Кусочек отрежем. Не раз, не. Нет, еще. Но они вкусно мягкие. Он как пахнет, это вообще, смотри. Вот, кислый. Попробуй. А, послушай, Он пахнет. Володя. О, вот так с пиалочки ты чаек пьешь. Если не горячий, да? Все надо делать аккуратно. Если Да, перевернул, то, то У меня уже еще будет... никогда такого не было. Серьезно? Ты уже настолько приловчился, что ты все делаешь четко, да? Молодец. Красивая картина. Это мы видели ее или нет? Нет, это новое. Вот я хочу попросить Обалденная. телезрителей или как ее вот назвать. Можно я достану? Да, да, можно. конечно. А то отсюда здесь ее не видно практически. Я сюда поставлю, например. Вот здесь будет лучше видно. Подскажите мне, как ее можно назвать? Конкурс на лучшее Да. название. Или Да? ожидание, может как. У кого какие идеи? Да. Вот это вот приспособление для бритья. Сейчас мы покажем людям, как ты бреешься. Это я заказал в Китае такая. Ага. Теперь нажми тут кнопку. Ой, я ее повернул, нет? Не, все нормально. Нормально? Бриться. Да. А ну покажи, как получается. Слушай, ну она очень трясется. Да, она мягко двигает, ну, нестабильная. Надо пожестче, да? Как бы вот если бы ее Да. так вот держать как-то, О, да? Тогда лучше. И то. Это все равно ускользает, да? Не очень, да? Ну, Да. если сильно захотеть, то можно побриться немножко. Вот я начал еще картину одну карандашом набросал. Ага, Рисовать буду. Ага, я Вот вижу. я ее в интернете нашел, вон она. А, И я хочу, может, там лодочку м. этого, как его. Красивая картина, отражение. Ты хочешь добавить от себя какие-нибудь вещи, да? Да. Ну, правильно. Я передаю привет вашей маме и хочу ей вручить конфетки, чай. Ух Вы ты. попили. Чай. Вот эти Большое вот, вам да? спасибо, Да. да. О, Спасибо огромное. Вот смотрите, какие. Данке. Да, Данкишон. Данкишон. Милка. Ольга Лукинична, вы будете. Ну, мама будет очень рада. Она так любит такие подарки. Хоть мне самому нельзя быть за меня. Да, да. Хорошо, спасибо огромное. Мама навязала для наших друзей всяких подарочков. Мы сейчас едем и встретим нашу подругу в Гёпингене. Хотим ей подарочек подарить. Данкишон. Смотрите, какой у нас сегодня праздничный кофе вместе с лимонадом. Да,
Ой, какое интересное. Это, что видимо, ли. турецкий кофе. Мы здесь с нашей подругой. Водичка с лимоном. Очень вкусно, скажи, просто. Ты Очень. покажи, какие подарки мама принесла. Да, вот. Так, вот такие одни. Вот еще это следочки. Мама старалась. Она старалась и сказала обязательно, чтобы пошли и отдали. Слушай, у нас есть к тебе несколько вопросов. Наши зрители спрашивают нас по Да. поводу дипломов, подтверждения дипломов в Германии. Ну, вкратце, там, куда нужно обращаться, во-первых. Коли ми приїхали до Німеччини, то десь пару місяців ми самостійно зробили резюме свої і відправили в джоб-центр. Ми вказали свою роботу, ким ми працювали, яке в нас навчання було, які ми маємо дипломи українські. І через деякий час джоб-центр нам надав термін, і ми з усіма документами пішли на термін. Перше питання, що задав нам оператор наш, чи хочемо ми працювати в Німеччині за своїми спеціальностями. Ми сказали так, ми хотіли б спробувати працювати в Німеччині за своїми спеціальностями, так як ми маємо вище навчання, вище закінчене в Україні і маємо опит. І вже робили. Да, десь, і маємо вже опит посаді на якійсь, праці. Да. На що оператор нам відповів: окей, добре. Перший етап – це надання права вивчати інтеграційні курси до рівня B1, і паралельно він надав нам дозвіл перевести дипломи на німецьку мову. Ми довго займалися пошуком перекладачів. Самі займалися. Да, ми самі займалися. Пошук перекладачів ми почали в інтернет. Дуже складно знайти такого перекладача. Так, дуже складно, так як джоб-центру необхідно було надати 5 пропозицій цінових, так як джоб-центр нам сплачував нам кошти за переклад. Тобто за переклад сплачує Джоб-центр. Це Да. дуже важливо. Ну, це було 2 роки тому, Я. ну, Так, 1,5 так, року так. плюс-мінус. Ну, сплачує джоб-центр. Пошук перекладачів десь тривав до місяця. О, Так як довго. спочатку необхідно знайти перекладача, потім ти зв'язуєшся з ним або телефоном, ну телефоном рідко. В основному ми відправляли емейли або смс WhatsApp. І чекали відповіді. Хто відповідав, деякі відмовлялись, так як оплата проходить через джоб-центр. Деякі надавали згоду, і тоді ми відправляли копії своїх дипломів відскановані. І там пару днів нам надсилали рахунки. Потім я беру копію рахунків цих, мінімум нам тоді сказали потрібно 5. І оператор переглядає, що саме описано в рахунку, як буде саме проведений, там все прописано в рахунку. І приймає рішення, який рахунок буде джоб-центр сплачувати. В нас було 3 диплома. І переклад коштував 483 євро. 3 диплома, 483 євро. Это не дешево, да? То есть перевести это получается очень-очень даже... Да. по Переклад карману. буде за постелем, Да. тому ну, це вимога така. Твоя специальность в Украине и специальность аналогичная в Германии совпадают или такой нет? Спеціальність, по якій я працювала, не співпадає з спеціальностями в Німеччині. Тому опит праці, який я маю в Україні, ціниться в Німеччині, але дуже в специфічних фірмах, не в усіх фірмах. Оператори дивляться, чи затребувана ця професія в Німеччині. В мене так сталося, що професія моя затребувана. И они с удовольствием стали тебе помогать и вообще все Да, оплачивать. да. И Дякую оператору і Да. соціальному менеджеру, який допомагав. і Очень допомагає. дружелюбные, правда? Да, Очень да. дружелюбные операторы. Вообще ты Дійсно. там сидишь и чувствуешь себя, ну просто... Вроде Так, Вроде да. ты вообще немец, и ты пришел к родственнику, и тебе помогают. То есть это Да. вообще круто, да. Далі в Німеччині дипломи повинні пройти так називаємий анаркент. Визнання диплома в це Німеччині. інтересна Так як тема. Вот, диплом... вот на этом, пожалуйста, Так поподробнее. так як диплом вважається закордонний, так можна сказати, не той, який отриманий в Німеччині, то повинно бути його визнання. Как это происходит? Сам збір документів не так тяжкий, як очікування. Очікування десь мінімум 6, а то і рік потрібно чекати визнання, так
так як бажаючих визнати свої дипломи дуже багато. Что такое вообще признание дипломов и как, через какие организации они проходят? Есть какие-то экзамены Какие-то для людей? критерии есть? Я екзамени не здавала. Я зібрала пакет документів, який необхідний. Вперше я подавала документи в інженерну палату, це місто Штутгарт. Потім один документ я подавала в президіум Штутгарда. Там він так і називає, має назву Regierung Президіум, місто Штутгарт. І один диплом я відправляла онлайн. Є онлайн-заявка і онлайн-документи. Ти скануєш, прикріпляєш і відправляєш, так називаємо організацію ЦАП. Мгм. То есть ты в 3 организации отправила Да. свой диплом, чтобы они подтвердили? Дипломи в мене Ага. різні, тому мені потрібно було відправляти в такі організації. У тебя Бо- 3 диплома. Да, 3 диплома, і я ще признала шкільний атестат. Я знаю, ты уже рассылаешь свои резюме на работу. Расскажи, как это происходит, сколько резюме ты разослала Да, и это сколько раз тоже тебе очень интересно. ответили уже, и была ли ты на собеседовании? Сложно это? Вообще есть вакансии? Нету? Как ты ищешь? Ну, можна так сказати, що це нелегкий шлях також. Мгм. Але коли я чекала результати екзамена Б1, я вже паралельно почала пошук роботи. Ну, так як я не знала, буде Б1, не буде Б1, буде Б2 курс, не буде Б2 курсу. Тому я розпочала пошук роботи. Сразу же Да. начала искать работу? Да, да. Как? Каким образом? Спочатку є такі сайти, на яких ти реєструєшся і прикріпляєш туди своє резюме, і програма сама аналізує і підбирає тобі вакансії. Можешь сказать, какой сайт? Сайт Stepstone, да, Ссылочку Джобвака, тут. Джоб-центр також надає сайти. То есть есть сайты от Да, Джобцентра? от Джоб-центра, де також ти можеш вибирати вакансії, які тобі підходять, не підходять, ну, дивитися. Вибираєш міста, де тобі зручно працювати. Тобто ти сам Да, вибираєш, ти сам. а потім можливість їдеш самого. туди, Да. а- Кожен день мені на мою мейл-почту приходять вакансії, ну, які мені надає сайт. Я їх дивлюся. Бажано, щоб дорога до роботи не займала дуже багато То есть часу. это первый критерий. Да, где, ну, где она? Хоча б, щоб було сполучення. Хотя бы чем-то добираться. Потяг, да, і бус. Далі ти на кожну вакансію, яку ти бажаєш отримати, ти повинна створити бевербунг, рекламу для себе. Резюме є. Це Lebenslauf. Бевербунг – це А, это отдельно? інший лист, який йде як Ага. другими словами, це супроводительний лист, яким ти описуєш, який в тебе досвід праці, де ти працював. Более подробно. Що ти вмієш робити? Ну, так який это в тебе... резюме и есть. Ні. Резюме в Німеччині повинно бути коротко і ясно. Тобто ти пишеш, де працював, рік і посада. Коротко ти пишеш свій вуз, свої знання, які ти маєш, там німецьку, англійську, можливо, інші якісь мови. То есть коротко Коротко, все да. фиксируешь. А бевербунг ты уже А в бевербунге, ну, описываешь бажано- все подробно, да? В резюме бажано, щоб був не більше одного листа, сторінки. Ага, то есть давай Альбомные. зафиксируем. Первое, как Да. называется? Lebenslauf. Второе, Бевербунг. бевербунг. 2 документа вы должны подготовить. Да. Бевербунг потрібно писати під кожну фірму окремо, тому що кожна фірма має свою специфіку праці, свій досвід, тому один бевербунг під кожну фірму неможливо створити. Ну, да. Потрібно В каждой постійно фирме змінювати. свое Да. что-то надо, уметь Коли я стоять. знаходжу фірму через інтернет, я повинна ознайомитися з фірмою. Чим вона займається, як вони працюють, які вакансії додаткові, можливо, є в цій фірмі. І потім, вже виходячи з цього, ти пишеш бевербунг. Ти пишеш, чому ти хочеш там працювати, тому що там ти маєш досвід праці в такій-то сфері. Приглашали тебя уже на собеседование? Так, бевербунгів я відправила немало, близько 30-40. На деякі приходять зразу відмова. Ну як відмова?
Вони не пишуть, що вам відмовлено. Також на емейл це все приходить. Я відправляю на емейл фірмі, і мені приходять відповіді на емейл. Вони відповідають вічливо, недостатньо досвіду роботи в цій сфері, можливо, відсутній досвід праці в Німеччині. Нема такого, що там ні, ви нам не підходите. Ні, вони зрозуміло, вічливо це все пояснюють. Це приємно, але роботи немає. Ну так. Можливо, вони розуміють, що рівень знання мови не такий достатній для їхньої цієї посади. Назначали мені і співбесіди. Ну, це дуже так тривожно, боязнь, що ти щось не зрозумієш, не так переведеш, не так вони тебе зрозуміють, так як рівень мови залишається не дуже на високому рівні. Її потрібно постійно удосконалювати, якщо ти хочеш інтегруватися в іншій країні. Але перше враження – це такий затишний, комфортний атмосфера, немає ніякого стресу, да, всі такі розслаблені. Але вигляд ти повинен мати діловий. Ти йдеш на співбесіду, тобто ти не можеш піти в спортивному костюмі, в кедах. Для мене це недопустимо, тому я завжди ти йдеш, тому що ти йдеш на фірму до людей, які тебе запрошують. Ти повинен саме перше виглядати відповідно. Да. Співбесіда проходить не так довго. Саме довше у мене співбесіда була це десь до години, але там дійсно і я була зацікавлена, і власники фірми були зацікавлені. Але за того, що в мене не було на руках сертифіката, що вже в мене є Б1. На той час. На той час, так. Да. І перед цим я була у свого оператора, і оператор мені сказав, що якщо я отримаю B1, то я можу спробувати B2 курс, беру. Мені не сказали категорично, ні, ви не можете. Тому для мене перспектива була у вивченні мови, так як вона мені необхідна. І ти відказалася від цієї вакансії? Я не відмовилася, ми дуже так мило поспілкувалися. Вони розуміють, що я не все розумію, не все можу сказати вірно, з їхньою граматикою вірною. Але вони все це розуміють і вони самі допомагають. Они тебе помогают, да? То есть они понимают, и они за то, чтобы ты все-таки хоть как-то говорила, мы тебе помогут даже язык выучить и все. Представляешь, что им просто нужны люди, не бойтесь. Фірма сподобалася, єдине, що добиратися туди 2 години, це не так мало. І це тільки бус, автобус і пересадка. Ще з одної пересадки. 2 автобусами, так? Ти їдеш до однієї станції, там ти робиш пересадку і їдеш далі. Грубо говоря, во сколько тебе надо было вставать? Якщо робота на 8 годину, то мені треба десь вставати мінімум о 5, бо автобус виїжджає в 6, і мені якраз до 8. І це так, 8:00, 8:05 я вже повинна бути на роботі. А якщо автобус задержиться, то взагалі... То іншого варіанту добратися немає. Нет, такое тоже варіанта ніякого. Ти не попадаєш, тобі нужна машина. Ти розумієш, що від тебе також залежать інші люди. Заробітна плата погодинна, не так як в Україні, то кожен цінує свій робочий час. Ми десь біля години спілкувалися, і я їм сподобалася, і вони, в принципі, мені сподобалися, але в кінці сам власник фірми сказав, що і досвід роботи я маю, я розумію, про що я розмовляю, і що мені показали креслення інженерних споруджень. Я розумію креслення, але слова специфічні, технічні. На інтеграційному курсі B1 ти цього не вчиш. І на яку ти підеш посаду, ти також не знаєш. Навіть якщо у тебе буде B2, ти не зможеш там специфічні слова. І на що власник сказав, добре, ми поспілкуємося з джоб-центром, що вам потрібно далі навчатися. Вони поговорили з джоб-центром, вони обращались? Кожен раз, коли ти йдеш на співбесіду, тобі потрібно дати відповідь джоб-центру. Чому відмовив фірма, чому ти не підійшла на цю посаду. І фірми розписують, дають тобі реєстри, в яких ти пишеш, куди ти відправляв свої резюме, на які фірми, де знаходиться фірма, з ким, кому іменно з ким я контактувала. І вони або в цьому листі ставлять підпис, дату, печатку і пишуть, чому відмовлено, або ж надають окремий лист.
Ну і в цьому листі вони описують, що да, були на співбесіди, щось підійшло, щось не підійшло. Не подошло. Да. Я зараз скажу за себе. На даний час я не можу сказати, що мені щось не подобається в Німеччині. Да, тяжко, да. І листи, повідомлення. Ну, я за ці роки вже так, можна сказати, і звикла, в принципі. Якщо нема листа, вже якось і дико. Досвід у мене тільки приємний. З людьми тільки з приємними зустрічалася і знайомилася. І на даний час можу тільки сказати велике дякую Німеччині за все, що вони зробили для нас і роблять, і надалі продовжують робити. Спасибо тебе большое. Ты должна попробовать кофе. А то мы очень много говорим. Я понял, почему здесь дают к кофе лимонад. Обычно, действительно, после чашечки кофе, да, или капучино, хочется чем-то запить. Да? Да. И здесь это продумано. — 2026 начинается для нас с уборки. В общем, настали будни. В Германии есть такая традиция, что каждую неделю одна квартира берет и убирает всю лестничную площадку. Это называется кирвохе, то есть неделя уборки. И во многих домах вывешивают такие специальные таблички возле квартиры. Сегодня, вот, то есть сейчас ваша неделя для уборки. Вот. У нас тоже такая табличка есть, но она где-то затерялась. Мы по графику убираем. Всю лестницу нужно убрать, аж на улицу туда. И наша очередь перепала на начало года. И это не случайно, это не случайно. Год будет в труде, скорее всего. В общем, друзья, поздравляю вас с наступлением Нового года. Хоть он как бы пока и не чувствуется, я не ощутил никакой разницы. Трамп с Путиным и с Зеленским не договорились ни до чего, что очень печально. Но надежда всегда остается. Я чувствую, мир изменился, но я не понимаю, как мы все еще строим границы, но они только в наших умах. Новый век стоит у двери. Мы меняем название файлов, но вирус остается внутри. Ему мало. Ошибка в человеческом коде, и мы ее не видим в упор, но каждый взгляд наружу выводит эррор. В наших настройках сбой, нарушена идентичность. Кто-то управляет тобой, ты не личность. Новый век стоит